вечір. Насправді дуже несподівано побачити стільки людей, які щось насправді думають про місто. Коли ми робили якусь акцію, нас було значно менше. Тепер я бачу, що хворих на голову в тому місті більше. Я тішусь вас всіх бачити. Мене запросили досить несподівано для мене розповісти про Меркурія, тому що я думаю, що ця тема вже всім так набридла, що про неї не хотіли всі чути. Але оскільки хочуть хтось ще почути про Меркурія, то останній раз, обіцяю, більше ніколи не розповідати, бо я розповім про Меркурія. Насправді, я назвав презентацію «Позитивна хвороба небайдужості до міста» в силу того, що Меркурій – це маленький-маленький приклад того, як ми, чи наші діти, чи наші хворі ідеї, чи наші якісь побажання можуть щось зробити в цьому місті. Давайте для початку подумаємо, що таке місто. Та? Я довго не шукав, Google набив, і місто – тип поселення, зазвичай значно за чисельністю, стосовно ви можете прочитати. Одним словом, виявилося, що саме поняття «місто», згідно з Вікіпедією, це якийсь такий набір слів, які абсолютно нічого не говорять взагалі про місто, крім того, що тут немає сільського господарства. Та? І з іншого боку, що таке місто Львів? От, якщо подивитись на цей слайд, то стає зрозуміло, що місто Львів по цьому поняттю взагалі не відповідає. Ну, принаймні, я як львів'янин, і я думаю, ви як львів'яни відчуваєте, що це зовсім два різні поняття, правда? От тут, що пише Вікіпедія про місто, і те, що ми бачимо кожен день на вулицях. Я навмисне взяв знімку Остапа Процика, де, по-перше, на цьому вказівнику видно купу наших всіляких пам'яток, по-друге, видно епоху позаду, там, одну, другу, третю, правильно. І, тобто, зрозумів, що місто це не якийсь набір чогось, чи це відчуття тої людини, яка живе в тому місці. Ми всі говоримо там, коли десь приїжджаємо, що там я зі Львова, і в уяві якихось людей це вже щось таке вау. Хоча коли ми думаємо, йдемо по брудних вулицях з ямами на автівці, чи по чому, ми так, я зі Львова, типу, та? Але я зі Львова в нашій уяві це так вау. Тому ми вирішили, що в певний час ми, це я і ще купа хворих людей, один з них є Ростик, ось він там сидить, Ростик підніми, він там пив, я бачив тебе в тому відео. Та, ти. Так що Ростик – це перехідний прапор нашої сьогоднішньої конференції. Із грубша ми вам розкажемо про те, як ця частинка і взагалі місто має жити, ну, в моїй хворій уяві. Ми з вами маємо робити так. Отже, питання дуже просте. Хто такий Меркурій і навіщо його рятувати? В уяві мешканців України, та, чи там навіть не всієї України, а тих, хто живе десь там на Левандівці, там на Білогорщі, в Липниках, Меркурій – це ось. Та? Ну, згрубша, це абсолютно уява, 100% нормальна уява. В уяві мешканців, що бачили якісь знімки чи ще щось, це такі вуйко носічових стільців, на яких хворі люди збирали гроші. Та? Хоча дуже багато людей, коли кидали гроші в скриньки, кидали на це. Ні, справді. Коли одна дівчинка кинула 5 гривень, а тоді ми їй сказали, от подивіться, він там зверху на першій акції, вона сказала, так я то не на планету, ні? Для неї шкода, вона не змогла дістати ті гроші назад. Так? Але ось це знімка Меркурія 3 роки тому, здається, коли МНСники підняли найвище до нього, що можна було підняти, і ми побачили такого Меркурія. Етапи порятунку. Взагалі там навіщо рятувати щось і взагалі що це дає. Отже, одного чудового дня так сталося, що я був одним з перших хворих, які побачили цю знімку. Ми побачили цю знімку і зараз це можна говорити так епохально. Серце стискалося, коли я побачив цю знімку. Сльози лилися по щоці. Насправді я побачив знімку, тому що одна комерційна фірма замовила фотосет Львова багатьох пам'яток. Нептун, Меркурій. Я, навчаючись в університеті, а потім працюючи на Кривій Липі, ніколи не звертав увагу так глобально. І ми зробили цю знімку. І клієнту на сайт треба було розмістити цю знімку. Клієнт сказав, типу, щось, ну, не хочу я розміщати цю знімку на сайт, типу, вона якась така не ціво. Та? І мені так щось стало якось так дивно. Я взяв цю знімку і публікував в ЖЖ. Колись була така соціальна мережа. Хоча багато хто нею користується. І дякую вам, що ви там пишете. Я час від часу читаю, дуже задоволений вашими постами. Ви кльові. Після цього, після того, як ми написали в ЖЖ пост, типу, чуваки, є такий Меркурій, давайте його врятуємо. Такий заклик просто, давайте врятуємо Меркурія. Нормальний, так? Заклик у Львові. Зібралася купа хворих людей, які вирішили, давайте врятуємо Меркурія.
Таких людей зібралося, здається, коментів було 50, я не пригадую вже точно, на першій акції. Ми прийшли, роздрукували в форматі на листочках А4 на принтері там Меркурій, наклеїли в цьому проході на Кривій Липі. Хто досі не знає, де є Меркурій? Чи Кривалипа? То, типу, ваше уявлення, правильно, Меркурій, а це Кривалипа. Ну, типу, щоб ми розуміли. Кривалипа, отже, і вихід, і ми там стали, наклеїли звичайні листочки, взяли скриньки, таку банальну скриню нам хтось подарував, причому вона була дуже така громістка і погана для вкидання грошей, і люди почали піднімати голову. Перше, що відбулося в цій акції, і ця акція взагалі для міста, я вважаю, такою була хорошою, люди просто почали піднімати голову. Так? Зазвичай ми піднімаємо голову зараз, бо бурулька бабахне. Але так люди почали піднімати голову і несподівано для себе відкрили, що там наверху хтось є. Ну і, як то кажуть, понеслося. Потім ці хворі на голову зранку взяли, перекрили вулицю. Уявляєте, приїжджає дядько паркуватися, а йому кажуть «ні». На січових стільців час пік, ранок, всі спішать на роботу, він до вас з матюками, а ви йому подивися, зараз впаде на тебе. Він каже, о, шкода машини, від'їхав, так? Потім вони викликали МНСівців, ну насправді акцій було багато, це я так зараз, потім там були автовежі менші, а потім МНС, і ця машина, як кажуть в народі, не їсть, а п'є пальнета, але приїхала така автовежа, яка підняла хлопців аж туди наверх, а тими хлопцями виявилися, а, члени ініціативи, б, люди, яких ми фахово запросили, які погодились, реставратори з політехніки, допомогти нам просто хоча б на нього подивитися. Це були журналісти, без яких це все діло би не закрутилося. І ми їм дуже вдячні за те, що відбулося, тому що серед членів ініціативи було дуже багато журналістів, які хотіли чи не хотіли, а мусили про то розповідати. Ну, у вас там гроші збирають, а в нас мусять розповідати, там ще хтось дивиться телебачення, треба було це задіяти. Ну і всіх небайдужих, хто хотів в той момент піднятися до Меркурія, особливо симпатична дівчина в короткій спідниці, типу must have, так? Після цього ми запросили таких, ну це відомий персонаж, хто не знає, це Кумар, так? До нас доєднався Кумар, значить успіх був гарантований. Все, ми написали таке готичне полотно, створили насправді сайт Safe Mercury абсолютно безкоштовно, на безкоштовному хості. Знову ж таки, члени Стивес там розписали, що і як. Змусили львів'ян піднімати голову. Ця фотка мені дуже подобається, бо вона, типу, передає всю суть нашої ідеї. Львів'яни, які до того катали собі на байку і чисто так символічно, я думаю, можна сказати, плювали на то місто так, з байка, та подивилися, що є Меркурій. Типу. Після цього ми провели купу акцій всіляких, і одною з найклювіших, я вважаю, була ця акція. Хто не знає «Меркурій в небезпеці», та? Є такий фільм. Значить, члени Стиви подумали, класний фільм, назва відповідає, «Меркурій в небезпеці», люди прийдуть гарантовано, все буде класно. Ніхто не знав, що фільм насправді такий депресивний. Фільм настільки депресивний, що до кінця сеансу не досиділо, напевно, відсотків 50. Ну, ви знаєте, історія про те, що хлопчик, який, здається, аутист, але це не депресивний. Депресивна система, вони його там, він навпаки дуже позитивний герой, але дуже важкий фільм в тому плані. І люди були шоковані. Але, ну, і ми були шоковані, але «Меркурій в небезпеці», воно лягало в нашу канву дуже класно. Після цього знов Ростик. Ростик, я сьогодні буду до тебе апелювати. Провели благодійний фотоаукціончик. Типу, ідея теж проста. Запросили фотографів, вони зазнімкували безкоштовно. Ми ці знімки розмістили в галереї «Штука», люди почали купувати і кидати гроші. Все дуже просто, типу, дякуємо всім, хто купив ногу, палець, там. Я навіть не встиг нічого купити, бо це. Далі ми поширили тему на левандівку і сихів. Насправді це було ключове, я вам скажу відверто. Тому що уявіть собі людей, які... О! Так. І почали збирати кошти більш масово. Я там дуже багато етапів пропустив, але уявіть собі ситуацію. В нас були соціальні бікборди від міської ради, і ми їм дуже дякуємо, вони нам не заважали, а дали бікборди, це класно. Уявіть собі тему, ви їдете по Стрийській, і тут врятувати Меркурія. Ви їдете по Левандівці, а тут врятувати Меркурія. Ви їдете там, ну, глобально, врятувати Меркурія. Значить, а на сайті розміщений телефон, отримують дзвіночок. Добрий день. А це були вибори до міської ради, дуже близько, типу, ну. І добрий день. Це передвиборчий блок «Врятувати Меркурія». Кажу, щось таке. А як можна попасти в п'ятірку? Я кажу, ну, без проблем насправді. Перший Меркурій, другий я, ви будете третім.
Насправді людина дуже образилась і кинула слухавку. І мені дуже прикро, бо я щиро вірю, що та людина хотіла, Меркурій і був дуже... Тобто, оце поширення ідеї по місту, оцієї, як я називаю, хвороби, розумієте, та? Те, що вона дала метастази по всьому місті, як це була ключова роль. Як на мене, це переломило взагалі хід кампанії. Тому що ми всі думаємо, що от центр міста, місто – це площа Ринок, проспект Свободи, там, я не знаю. Насправді місто – це Білогорща, Липники, Збоїща, Сихів, де живуть всі люди, та? Які час від часу мусять сюди приїжджати, там, потусити, наприклад, тут. І коли ми цю інформацію поширили туди, по ТРК «Люкс» і «Зіко» показали сюжети про Меркурія, все. Успіх був гарантований. Типу, почались гроші. Я вам не розповідаю про етапи, скільки треба було грошей, бо це все написано стільки, я вже загубився, скільки ми грошей заробили. Ростик, скільки ми заробили грошей? Ти машину купив? І я не купив. Розумієш? А обіцяли. Потім ми вдарили по патріотизму. Дякуємо всім пластунам. Ну, коли ви бачите на вулиці дівчинку чи хлопця в однострої, які просять вас гроші, ну, куди ви дінетесь, так? Галицька душа широка. І ми зібрали купу грошей, ну, ви бачите, так? Результат порятунку. Результатом порятунку, насправді, було те, що окрім львів'ян небайдужих, які дали купу грошей, і ми всім дякуємо, це були бабусі, діти і всі решту, до нас подзвонили купа людей, які сказали, чому ви до нас не звернулись. Перша нам подзвонила фірма з назвою, увага, Меркурій Центр. Дзвонить фірма Меркурій Центр, яка займається рештуванням, що є дуже ключовим в будь-якій, там, якщо ви будівлю реставруєте, ще й кажуть, хлопці, а чого ви нам не подзвонили? Відповідь від хлопців, так ми чекали, що ви подзвонили. Значить, подзвонили, абсолютно безкоштовно надали рештування. Просто, щоб ми розуміли, що таке рештування поставити на півроку на такий будинок. Це купа грошей, це десятки сотень гривень. Та? Наприклад, я, наприклад, тепер знаю, чому на пам'ятник Степану Бандері, хоч всі ми патріоти, та? Пішло стільки грошей. Знаєте чого? Тому що біля нього 2 роки стояло рештування. Там нічогісінько не робилося. Але гроші були, виділялися тільки на рештування, бо воно коштує купу грошей. І якщо там на нього стратили 2,5 мільйонів, то я думаю, 1,8 пішов на рештування, а 0,7 на відмиття рештування. Ну, типу, просто, що ми розуміли. І ми їм дуже дякуємо. Далі до нас подзвонили німці, ну ви, напевно, знаєте, ГІС вони колись називалися, тепер ГТЦ. Це люди, які допомагають балкони робити в центрі міста, двері. Оцей проєкт мені дуже подобається. Це значить, вони дають частину грошей, наприклад, 25%. 25% дає міська рада, а ви, як мешканець, наприклад, будинку цього, даєте 50%. 60-20-20. 60 німці, 20... Ще краще, німці дають 60, ще краще. Так, супер. Тобто ви можете собі з сусідами, у вас якісь класні двері внизу, ви хочете їх відреставрувати, так? Бо ви кожного ранку виходите і робите так, щоб вони закрились. А ви хочете, щоб вони закривалися. Ви до них звертаєтесь, здаєте гроші і ви відновлюєте свої двері. У нас там в Фейсбуці є сторінка, дуже класно виглядає. Хто має старі двері в хаті, навіть на Сихові, звертаєтесь, я думаю, вони типу це металеві, напевно, ні, ті сходом. Та. Балкони вони так само реставрують. Тобто є купа таких, і вони до нас подзвонили і кажуть, ви знаєте, ви якісь такі класні, ми не знаємо, що ви такі класні, у вас по телевізору показують кожного тижня. Ми не знаємо, що ви такі класні, ми хочемо до вас звернутися. Так сам Бог велів. Вони кажуть, гроші дамо, давайте. Значить, потім ми зіткнулися з купою бюрократії. Я не хочу цей весь негатив вказати, бо ви розумієте, щоб відреставрувати Меркурія, треба метр паперу стратити на всякі довідки, а-ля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 . Ну, не будемо про це говорити. Це все таке. Ми з німцями домовилися, взяли наших реставраторів, пан Рибчинський з політехніки, і що дуже важливо, що він взяв з тобою на цей процес студентів-реставраторів. Тобто, крім фахових реставраторів, таких зубрів просто у Львові ще й працювали студенти, які тепер можуть експериментувати над іншими пам'ятками. Назвемо це так. І вони почали робити Меркурію. Бачите, обличчя не було. Почали робити обличчя, не було руки. Почали робити руку, покривати всілякими матеріалами. Обклеїли бідного Меркурія якимись там матеріалами, із нього солі висмоктували в прямому сенсі того слова. І як наслідок, ми добилися головного. Ми всі залізли наверх і познайомились з пам'ятником. Насправді до того майже ніхто не був там, бо це було аварійно небезпечно. Та? Він, якщо в позі, він висить отак, кидає всім символ такий один. Значить, і так. І ми всі туди залізли.
крім мене, до речі. Ну так. Ростик є, це вже це успіх. І ми познайомились з Меркурієм. Його відновили, і він отримав в руку та кадуцей, свій символ. Він отримав обличчя, а місто отримало Меркурія. Я думаю, що це найважливіша частина цієї інститиви, це те, що місто отримало Меркурія. А, що далі, я не буду. Місто отримало Меркурія. Таким чином, хвора ідея, я абсолютно серйозно говорю, хвора ідея хворого на той момент мене допомогла хворим на той момент людям об'єднатися і зробити щось класне. Чому кажу, що ідея хвора? Бо насправді, якби мені 2 роки тому ще, ні, 5 років тому, хтось сказав, давай врятуємо Меркурія, я би покрутив пальцем біля скроні і сказав, успіхів, молодець. Але насправді, якось так склалися обставини, абсолютно несвідомо, отримавши, пам'ятаєте, цю першу знимку, яку я показував, від клієнта, який сказав, фе, я не хочу це обставити на свій сайт, бо це, ну, огидно, я не хочу, щоб моє місто так бачили. Я зрозумів, що можливо, крім того, хлопці ще є люди, яким образливо це болить. Таких людей наскладалась ціла купа, я їм дуже дякую. І можемо коротко підсумувати, що ми за то отримали, та, по суті. Перше, це мені здається, що львів'яни побачили інше місто. Місто, яке хочеться робити своїми руками. Стільки жартів, стільки дотипів, стільки бруду на себе за час. Мені 30 років вже з гаком у Львові, я не отримував ніколи, скільки за час ініціативи врятувати Меркурій. Були фотоколажі «Врятуємо лелеку на площі Ринок». Людина повісила пластикову лелеку і почала збирати гроші. Були спроби підрахувати нашу нерухомість і автомобілі, на чому ми їздимо. Ну, насправді. Були жарти від знайомих, ну, оце, що я казав, покрутити біля скроні, що хлопці, що ви робите? Ну ви хворі на голову, чуваки, вам нічого не вийде. І в певні моменти, я вам скажу відверто, не те, що коштів не вистачало чи чогось, не вистачало от підтримки, так? Коли ти відчуваєш, що воно не, ну, що воно ідея ж ніби правильно, а не відчуваєш. І в той момент найважливіше, що допомагали люди, які були поруч, які до того не були абсолютно знайомі. Я вам скажу відверто, з 30 членів плюс-мінус ініціативи, які то відходили, то приходили, тобто в нас не було там якогось такого членства, каблучок там, грошей. І ми теж скидали свої гроші. Я вам скажу відверто, ці люди, я їх можу назвати поіменно, але не буду, бо вони стидаються, крім Ростика, бо його мушу назвати. Бо, скажу вам чому, тому що за той час, наприклад, в Ростика народилась 4-та дитина, а Меркурій був 5-м сином. І ця людина бігала по всіх усюдах, по інтернет-кафе, кафешках, митниках, всіх, і казала, дайте гроші на Меркурія, дайте. Всі крутили біля скроні, та на тобі ту гривню. Забирається, але реально. Друге, це розуміння того, що дійсно купка позитивно хворих людей може щось змінити. Насправді я вважаю, що найцінніше будь-де в цьому місці, тим паче, при всій повазі до нашого прекрасного міста і всього решту, це є не архітектура в цьому місці. Це є не полтва в цьому місці. Це найважливіше – це люди. Відверто кажу, я думаю, що якби тоді в той час комуняки зрівняли той центр, як вони хотіли, з землею повністю, вони не могли би вибити отого духу, не запаху, а духу Львова. Тому що кожен з нас має якусь таку от від народження дійсно штуку, навіть якщо я родився на Левандівці, так? От я народжуюсь, у мене бабах, все, я львів'янин. І воно десь там закладається, і в кожному з нас є така штучка, і ми всі починаємо щось для того міста робити. Хочемо чи не хочемо, там, виносимо холодильник з номерами. Там проєктуємо всілякі круті штуки і кажемо, що той, хто їздить на автівці, той поц. Там, або ще щось. Але ми починаємо щось робити. І оте, я вважаю, що побачивши всіх вас, якщо кожен з вас, я впевнений, що у вас всіх, я дивлюсь ваші світлі очі і бачу, що ви щось замислили. Типу, або в мене кинути, або щось зробити. Тому, і третє, це те, що приклад ініціативи став вірусом. Ну, насправді, відразу до нас подзвонили люди і сказали, слухайте, ми хочемо зробити щось подібне. От ми хочемо, що ви нам порадите? Ми кажемо, слухайте, чуваки, не знаєш, що вам порадити? Ну, вони через тиждень приходять і кажуть, ви знаєте, ми колядували і назбирали гроші на дерев'яну церкву, в якій не було сигналізації, елементарно. А там іконостас 18 століття. Ну,
А вони поставили протипожежну, хоча б, щоб вона там кричала на півсела, та, що вам виривають ікону чи горить. Тобто люди зібралися, заколядували, там, ну, випили заодно і ще й церкву врятували. Що далі? Дуже є два питання, насправді, які трафляють всіх членів ініціативи врятувати Меркурія. Перше, чому Меркурій? Просто це. Чому Меркурій? Відповідь дуже коротка. Чому ні? І друге, що далі? Всі бачать, як ми, розумієте, телефонують до мене. Що ви робите далі? Кажу, ви знаєте, я не закоханий в архітектуру Львова. Ну я люблю Львів гарний, але я не буду більше нічого робити, чесне слово. Я з Лебедівки зробив. А вона каже, ні, ну так не може бути. Що ви робите далі? Це газета «Високий замок», ви мусите мені сказати. Я кажу, ви знаєте, а в той, ну, я по своїй діяльності займаю комунікаціями, там каталоги різні, інтернет-сайти і бла-бла-бла-бла-бла. І ми робили в той час каталог до Євро, і треба було обкладинку, знаєте, на титульне зображення. І я подумав, що Меркурія ставити якось не по-християнськи, якось та. І в той момент була ідея з сидячим Ісусом. Насправді це скорботний Ісус, ви знаєте, тут на каплиці. Хто не знає, можна подивитись вікно, хто з Левандівки, як і я, отам, і побачити. Часто жартують, чому Ісус сидить у Львові, знаєш. У Львові стільки кафешок, що навіть Ісус відпочиває. Але насправді я дуже хотів, оскільки це такий символ, який дуже рідко зустрічається. Насправді на Львівщині, наприклад, в цілій області, таких два символа. Один тут, на каплиці Боїмів, а один в Богом забутому селі стоїть на могилі. І я вирішив, давайте дамо цю знимку. Це дуже, ну, хтось з п'яних німців напередодні Євро подивиться і скаже, вау, типу, клас. А ми зробили знимку, а там обличчя нема вже. Просто, щоб ви розуміли, всі скульптури, які знаходяться вище другого поверху і відкриті, вони тому і нищаться. Просто дощ. Не через те, що їх хтось там не любить. Дощ, автівки, горобці, там, лелеки, не знаю. І воно дуже нищиться. І коли я кажу дівчинці, ви знаєте, я побачив цю знимку, я вам раджу. От напишіть, що типу, хтось може зацікавитися. На другий день виходить газета «Високий замок», заголовок. «Ініціатива врятувати Меркурія рятує Ісуса». Проходить 15 хвилин, і до мене в скайпі вже пишуть «Слава Ісу, апостол». Ну ви розумієте. Місяць був дуже веселий, але насправді тема не закрита. Якщо хтось хоче і має бажання та врятувати Ісус, я вам скажу, гроші буде збирати легше. От є в мене таке відчуття, що кожен порядний галичанин, особливо в період Великодня, ну розумієте, черги ж будуть стояти до церкви, знаєте? Що далі? Насправді, я тиждень тому побачив офігенний проєкт в інтернеті, в фейсбуці. Хлопці з Липнева, є така ініціатива Липнева. Хто не чув, той поц. Lipneva.com. Заходите і дивитесь, як хлопаки хочуть змінити місто. Оце біля Люкса, знаєте, біля Жоржа. Дивіться, як можна зробити. Бо зараз там джипи стоять, лехуси такі всякі. А дивіться, як класно можна зробити. Хлопці, до речі, тут присутні. Хтось хоче познайомитись, там познайомитись. Вони соромляться, там в кутику сидять. Меркурій. Автор, так? Що далі? Дивіться, а отак може виглядати площа, де зараз купа автівок. Впізнаєте, так? А то позаду нас. То позаду нас, отак вона може виглядати. Уявляєте? Там може бути нормально, там не буде стояти автівки під кутом. Ну або якось так, бо там сказали, що плитка якась не така, знаєте, як то у нас галичан. Але сам факт. Що далі? Мені дуже подобається ініціатива «Дайте пройти» як ідея. Щодо методів я би сперечався, тому що я автовласник. Але от побачив таку штучку зараз в інтернеті, теж гуляє. Можна свідомо нагадати несвідомим водіям про те, що вони запаркувались неправильно. Та можна не відразу їх копати і казати, ви поци, ви запаркували. Ну, всіляке буває, повірте, ми всі люди і ми все розуміємо. Ні, звичайно, якщо він поц запаркувався так, що нікуди, то на ліпочку йому на скло бабахнути. Але от, наприклад, якщо роздрукувати, в неті зараз в PDF та гуляє 10 таких штучок біля себе, біля роботи, на Левандівці є де паркувати, слава Богу, поставити на кілька машин, і навіть якщо одна людина це прочитає, повірте, це вже успіх. Ну, я вважаю, та, їй щось в серці йокне, і вона скаже, та, пальне, дороге, підобіжки. Ну, не знаю. І типу, бо всі ми люди, всі ми народжуємося маленькими, класними, всіх нас виховують гарними, а потім ми всі паркуємося де-небудь, та. Ну, типу, от таке. Ну, і оця знимочка спільноти ретро-Львів, ну, просто порвала. Ви бачите, де це є? Та. Це Городоцька.
Роздоріжжя Янівська, ну, Шевченка тепер, перепрошую, у нас все Шевченка, я зараз плутаю. Це от там, де зараз така клумба страшна, де навалено купа снігу, де стоять техніка, де роздоріжжя. Дивіться, як з того боку колись виглядала оцей острівець церкви Анни. Він був з квітами, він був з вазонками, він був класний. Та? Я вважаю, що люди, які там живуть, чи пофіг, живуть на Левандівці, в Сокільниках, будь-де, якщо вони звернуться навіть в якусь райадміністрацію, я впевнений, що їх не пошлють. І вони захочуть там зробити таку красу, ну, ви розумієте, сама ідея, гроші знайдуться, німці подзвонять в Меркурій Центр. Там, от. І оця фотка порвала дуже. Насправді знімків є багато. Це вернісаж, що там праворуч, а отам ліворуч супер-готель Наталі 18. Але насправді їх не видно, тому що вони всі в зелені. Та? Ви розумієте, про що я? Дуже багато людей запитують, що ти будеш робити далі, давай щось рятувати, нам ще щось, ну спів. Чесно, дуже непопулярна тема в нас, але популярна тема на Заході, тому дерева у Львові. Розумієте, коли я дивлюся біля катедри, що нема взагалі дерев, а їх ще ріжуть, і потім дивлюсь на оцю знимку, та чи рендер, чи на оцю, я розумію, що насправді у Львові можна ще стільки копати, що не перекопати. І кожна з цих ідей має якусь, як то кажуть, рушійну силу вже. Є хлопці, які це проєктують, є хлопці, які допомагають автівкам правильно там паркуватися, ще щось. Тобто ідей і людей, які це вже штовхають, є мільйон. То просто я вам всім раджу цими ідеями заразитися. Ну, крім тої бруківки. Тихо, щось їм розумне сказати. Ага. Оскільки я це все називаю хворобою, бо насправді, якщо на нас з вами всіма подивитись, то ми хворі на голову, живіть собі в місті, купуйте продукти, мовчіть тихенько і все у вас буде добре. Але я раджу, передаємо вірус одне одному, байдуже яким шляхом, кому яким приємно, заражаємо місто суцільно тим вірусом, тою хворобою, і робимо місто і світ довкола кращим. Дякую. Стояти. Таке жартівливе висвітлення досить таке серйозної теми. У кого є запитання, прошу піднімати руки, бачу, вже йду. Про Ісуса не питатися. Я вдячний і насправді це абсолютна правда, якщо ми щось вирішили, щось зробити, можна гори перевернути і змінити все в цьому місці. Я хочу просто скористатись нагодою і розповісти, сам Остап не знаю, про ще один цікавий супер вірус. Коротко, прийшла ідея дещо використати львів'ян в іншому форматі. Ми місто Лева, і ми знаємо, скільки у Львові левів просто в жахливому стані, ну, таких як Меркурій. Ну, ми знаємо, що Юрко Гайда зробив галерею Равлик інвентаризацію всіх левів, а я Юркові запропонував, у нас фактично виникла ідея, ми зараз реалізовуємо цей проект, а інвентаризувати знищених всіх левів. І ця робота теж пророблена. І ідея дуже проста. Взяти на себе повністю технологію, технологічний процес реставрації тих всіх дозволів і цього всього, це теж вже узгоджено, як це все буде відбуватися, але кожен з вас може, це ми скоро запрезентуємо цю ідею, зараз де створення фонду благодійного, певні технічні моменти, може собі вибрати з тих там близько 2000 левів, знищених, пошкоджених, свого левчика. Ми його офіційно назвемо, ми знаємо, як львів'яни люблять, щоб їх хвалили, ми видамо грамоту, назвемо офіційним опікуном, повісимо десь табличку, що ця людина опікується левом. Ви можете взяти опікунство цілою родиною, тедексом, всі тут, кожен з вас окремо. Мені здається, що купа наших проблем, і, можливо, проблема Меркурія в той час була в тому, що людям не говорили основне, чому ми це робимо, власне, що так глобально ми це робимо, і в чому ідея. Ну, бо врятувати Меркурія чи ще щось, ну, і тоді кількість твоїх послідовників починає збільшуватись. Фейсбук, ти абсолютно правий. Скільки людей погодило сьогодні на ту акцію прийти? В Фейсбуці? Підніміть, будь ласка, руку, хто сказав в Фейсбуці, що прийде на цю акцію. Материна. Опустіть, будь ласка. Хто прийшов, не чекінуючи там в Фейсбуці, щось, підніміть, будь ласка. Дивися.
Так, їх порівну. По-перше, вони прийшли, бо дедекс класний, решта би не прийшли, так? Але, а по-друге, є купа людей, як на той Фейсбук, той Вову, правда? Насправді, мені здається, що головне, щоб була хоч одна людина. От ти є, все. Ну, ти можеш бути хворий, насправді, як і я, так? І собі щось вигадати, давайте садити дерева. Всі на нього будуть дивитися, що ти хворий. Але я вважаю, що якщо є двоє, от коли другий почав танцювати, все, успіх гарантований. Просто треба братись. Мені здається, що проблема львів'ян особливо в тому, от я сьогодні з тим стикнувся. Я прийшов до батька, йому 60 років, і він мені задав ключове запитання дня. Не як онук, не як справи, не як навіть невістка поживає. Кого виберуть у Києві мером? Мій батько, львів'янин. Живе в місті Львові, але його сьогодні болить, кого в Києві виберуть мером. Ви розумієте, так, про що я? Мені просто здається, що пріоритети наших людей треба змінювати. І коли ми з вами виходимо на вулицю і засипаємо біля себе яму, ну, біля дороги, я розумію, що це мають робити комунальники, держава, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Чому ви рятуєте Меркурія? Це держава має зробити. Розумієте? Ми з вами змінюємо цей світ довкола. Я в себе, в мікрорайоні, зупинив електриків, які їхали з такою автовежею. Дав їм 200 гривень офіційного хабара, ну я не знаю, вони не чиновники, це не хабар, і сказав, прикріпіть мені на стовп лямпочку, бо болото по пояс. Хлопці залізли, вивели розетку на стовп. Я ввечері йду, включаю світло, горить. На другий день приходить до мене моя сусідка, дуже люблю пані Галя, і каже, куди ти написав? Ви розумієте, мій тато думає про вибори, бо він, ну, на них цю всю інформацію лиють, і вони її так сприймають, на жаль. Сусідка теж родом з совєтського щасливого дитинства, куди ти написав? Мені здається, що основне ключове – це те, що а, ідея має бути, друге – не соромтесь тої ідеї і пояснюйте її людям. Тобто люди не розуміють, що місто – це ми, місто – це ми – це місто. Ми маємо це робити. Я не знаю, хто залатає дороги на перехресті Стрийська Наукова, я сьогодні там їхав, там капець просто. Та? Але я думаю, якщо мешканці міста вийдуть в якийсь ранок і там все загородять вікна, там, відрами, зік покаже, жеківці будуть працювати там по чорній силі. Та? Тобто треба акцентувати на проблемі. Є проблема, її треба акцентувати. Ти акцентуєш на проблемі. Хлопці роблять класний проєкт Липнева, але не акцентують на проблемі. Тому що проблема біля Галицького, цього, ну, де я показував ЧКТ, це проблема. Те, що тут запарковано 20 автівок, це проблема. Я автовласник, я вже бачу людей, які скажуть, де мені паркуватись? Це 20 автівок, але це купа вільного простору, де можна класно потусити, ну і людям. Повір мені, за півроку ніхто не згадає, що там були автівки. А біля Єзуїтів, оця площа Яворського, так? Площа Яворського. Ви пам'ятаєте, що там була парковка чи ні? Хто пам'ятає? Отут біля Єзуїтів, між готелем Неополіс, тут, там була парковка. Пам'ятаєте? Ще одну ідею вам класно скажу. Марк Захін, всі знають, хто такий, піцерія під нами, ресторан Дарвін, одиничка. Марк колись сказав одну класну ідею. Я прийшов в міськраду і побачив проєкт парковки на площі Ринок. На північній стороні площі Ринок, де зараз ковзанка, кафешки. Всі кажуть, ой, там гамірно, шумно. Народ, там була спроєктована парковка для чиновників, для міської ради. Тому забетонували основу. Тому поставили бруків, ви розумієте, щоб кожен чиновник міської ради міг запаркуватись. Це зараз ми стішимося, що наш мер шуфлює сніг. І це класно. Пофіг, для піару це чи не для піару. Він молодець, він шуфлює сніг, я його поважаю. Він не поїхав Австрію жінкою, він молодець. Це зараз в нас тут ковзанка, кафешки, яким багатьом хтось обрив. Але уявіть собі, якби там була парковка. Марк, якому до того насправді було би діло ніяке. Марк бігав, як скажений по міській раді, і чиновникам, я перепрошую, тут є представники, я не хочу всіх узагальнювати, ви не чиновник, так? Казав отак, обличчям в той, тут не може бути парковки, тут не може бути парковки, тут не... Дві людини сказали вже з ним, тут не може бути парковки, три, в результаті тут нема парковки, народ. Я вважаю, що біля катедри має бути оця штука, що хлопці намалювали. Катедра, там плитка інша, бо там в Фейсбуці всі сказали, що плитка не гарна. Але дерева мають бути, так? Через півроку ніхто не пам'ятатиме, що там стояли машини, але всі будуть насолоджуватись містом, так? Меркурій, ви не повірите, одного разу туди ми стояли, там щось, Ростик, що ми там робили під Меркурієм? Ну,
не знаю. Ми стояли і насолоджувались Меркурієм. І екскурсійна група прийшла, ви не повірите. Ми несвідомо цією акцією розширили ареал міста, і туди почали водити туристів. Я стою, Ростик стоїть, дівчата стоять, з дітьми собі щось стоїмо, і тут жіночка так. І тут небайдужі львів'яни зібрали кошти, стоїш, серце болить. Просто відчуваєш себе, коли заходиш до Святого Петра в рай, а він так стоїть. Розумієте, так? Глобально, що далі, це питання, але я вважаю, що ось що далі. Давайте заражати один одного ідеями. TEDx. Кльова ідея. Дякую, що ви заразили нею і виступити на Телексі це модно, так? Ще одне. Не будьте, ну, будьте тими першими дядьками, які танцюють. Будьте, зробіть щось. Олег хоче левів врятувати, хоче вам лева персонально дати. Підійдіть до Олега. Комусь сподобалась ідея Галицька 2.0, Катедральна 2.0. Підійдіть до хлопців, один там скромно так сидить в кутику, один там десь стоїть. Хочете, щоб не паркувалися на вулицях? Підійдіть до людини, яка холодильник на вулицю виймає з номерами. Встань, будь ласка, вони тебе може. Ну, будь ласка, я тебе дуже прошу. Ми ж тут зібрались для того. Хто бачив сюжет? Бачили, так? Бачили сюжет про холодильник. Ця людина. В тебе є автівка? А, ну я зрозумів. Розумієте, так? Починаємо один одного ковбасити. Кажу вам, хто перший посадить дерево, я буду з вами другий. Чесне слово. Хто хоче відновити лева? Я буду другий. Я буду другий. Тому що другим повідомо... Слава, на всіх не хватить. Вистачить, 2000. З левом ініціатива хитра, там кожен перший. Кожен перший. Першим буде мій син, я буду другим. Тобто розумієте, та? Давайте ковбасити зразу. Якщо вам треба буде щось допомогти, бо вам, можливо, соромно до когось підійти на вулиці, залучіть пласт, їм не соромно. Вони ви думаєте, що кожна гривня кинута гривня, коли вам треба 120 тисяч, а вам кидають гривню, це мало? Ніфіга. Тому що це кидає бабця, якій 86 років, яка йде і щиро кидає цю гривню. І ти отримуєш такий заряд емоцій, ну ви розумієте, такий, що вона так, і вона ще каже, ну такі ви молодці, от молодці. От я давно його помітила, а от ви молодці, розумієте, так? Коли вам ніхто не кидає гроші, але піднімає голову і дивиться на щось, чи це лев, чи це Меркурій, чи це Липнева, чи це... І дивиться і каже, блін, точно така штука є, отак як ти кажеш, що всі дивляться, в нас таке є? Ну розумієш, так? Круто! Давайте один одного штовхати і буде круто. Дякую. Добре, Остапе, дякую. На згадку. Фоточка, аватарочка, все.